Вітаю, панство. Відео на цю тему на перший погляд не мало б підстав з'явитися на цьому каналі, де розглянуті чимало авторитетних пророцтв про наступного президента. Але поза як на моїх відео періодично з'являються коментарі такого змісту, що, мовляв, чоловіки не здатні керувати, і що всі, мовляв, говорять про жінку як єдиного сприятливого президента в майбутній історії України. Тож мушу детально дати відповідь на ці зауваження. Те, що на цю тему говорять дуже багато, всі точно не говорять, це ще ніякий не доказ. Важливе саме джерело цієї інформації. Перед повномасштабною війною у лютому 2024 року, наприклад, досить багато говорили, що війни не буде. Їх у цьому переконав Зеленський. Але виявилося, що ця більшість помилилася. Навесні 2019 року також дуже багато було тих, хто стверджував, що Зеленський буде дуже сприятливим президентом для України. Так стверджував і сам Зеленський, його команда та його численний електорат. Але всі вони помилилися, поза як в історії його повноважень не було жодного дня, коли б його правління виявилось сприятливим. Перед виборами 2014 року так само помилилися ті, хто казав, що Порошенко, як тільки його виберемо, за кілька днів закінчить війну на Донбасі. І до цих людей належав сам Порошенко. У 2004 році багато в Україні говорили, що після приходу до влади Ющенка на бандитів чекають тюрми. Вони так налякали цими словами Ахметова, що той відразу ж після помаранчевої перемоги втік до Монако і тривалий час боявся повертатися в Україну, аж поки Ющенко дав йому гарантії недоторканності. Як бачите, більшість і тут помилилася. Але бувають випадки, коли більшість не помиляється в своїх позитивних очікуваннях. Ці випадки надзвичайно рідкісні, але й вони бувають. Це тоді, коли існують достовірні пророцтва на цю тему, і коли ці пророцтва утворюють цілісну картину, доповнюючи одне одного. Чи є такі пророцтва про жінку-президента? Я особисто їх не знаю. Знаю, що чутки такі селами ходили вже давно, але їхнє джерело невідоме. Цим джерелом може виявитись почасти політтехнологічна вигадка, а почасти якесь реальне пророцтво, яке більшість неправильно зрозуміла. Припустимо, хтось зі святих осіб, зі святих провидців міг сказати: «Україну врятує жінка, задягнута в сонце». Якби таке пророцтво справді існувало, його обов'язково пояснили б наші особливо балакучі сільські бабусі, як пророцтво про жінку-президента. А тим часом таке пророцтво провіщало б лише те, що Україна буде врятованою за молитвами Небесної Церкви, яка в Апокаліпсисі описана в образі жінки, задягнутої в сонце. В одному зі своїх попередніх відео я аналізував так зване пророцтво отця Будзінського, як політтехнологічний вкид, в основі якого може міститися частина справжнього пророцтва. Проте все пов'язане із жінкою-президентом – це є явне доповнення політтехнологів у цьому пророцтві. У селі, де я мешкаю, одна стара жінка говорила сусідці ще в 2010 році, що чула пророцтво Михальди про те, що в Україні буде добре тоді, як жінка стане президентом. В цілому ця дезінформація виявилася на той час продуктивною, адже багато людей не йшли на вибори лише тому, що їх хтось переконав, ніби між Януковичем і Тимошенко ніякої різниці немає. Але в цій брошурі, яка має назву «Пророцтво Михальди», нічого подібного немає. Нічого немає про майбутню жінку, яка б успішно правила якоюсь країною. До того ж, жодним словом не сказано про Україну. Втім, колись, пам'ятаю, мені доводилося читати якусь брошуру
видану на початку ХХ століття в Російській імперії, де йшла мова про деградацію людства, і була така фраза: «Деградація людства розпочалася із жінки, і відновлення моральності також повинне розпочатися із жінки». Можливо, саме ця філософська теза стала першооснову поширеної чутки про сприятливу для України жінку президента. Поширенню цієї чутки сприяло також розчарування в президентах-чоловіках. Адже, на думку більшості українців, у нас не було жодного, який би виправдав очікування від керівника держави. Але тут потрібно врахувати той факт, що в умовах існування гнилої системи, яка забезпечує прихід до влади через великі гроші, і не могло бути у нас нормального президента, незалежно від його статі. Разом з тим потрібно зауважити, що відсутність достовірних пророцтв про жінку президента, яка б могла успішно керувати українською державою, це ще не підстава для того, щоб взагалі відкидати таку можливість у майбутньому. Якщо ми звернемо погляд на нашу історію, то в ній не було жодної жінки, яка б взагалі правила Україною як незалежною державою. За княжої доби у нас була відсутня матрилінійна традиція успадкування верховної влади. Згодом настало бездержав'я, і в новітній історії також жінки не встигли жодного разу вийти на чільну роль. Тому судити про сам феномен жінок-правителів ми можемо лише з історії інших країн. Хоч і в інших країнах таких осіб не було особливо багато. Зокрема, в усій історії стародавнього світу відомі лише дві видатні жінки-правительки – цариця асирійців Семіраміда та цариця Массагетів Томіріс. Обидві вони правили після смерті своїх чоловіків. Семіраміда сама організувала вбивство власного чоловіка, царя Ніна, і правила царством як регентка до того часу, аж допоки підріс її син. Проте залишається невідомим, якою царицею вона була для свого народу. Окрім того, коли жінка-цариця вбиває свого чоловіка-царя, то справа не обходиться без фаворита. Отож ще невідомо, чи правила Семіраміда самостійно, а чи насправді правив її фаворит від імені цариці. Цариця Томіріс – це та, що перемогла військо Кіра Великого. Її син Спаргапейт виявився бездарним полководцем, за що й поплатився життям. Але Томіріс помстилася за смерть сина. Більше про її правління нічого не відомо. Проте легко здогадатися, що Томіріс не сама керувала військом, а керувала рада знаті Массагетів. Більш детальні відомості про жінок-правительок зберегла історія середньовіччя та нова історія. У добу середньовіччя у зв'язку із божевіллям свого чоловіка Карла VI Франції правила королева Ізабелла Баварська, у якої було чимало різних фаворитів. Під впливом одного із них вона зробила короля Англії спадкоємцем французького престолу, і це мало призвести врешті до втрати суверенітету Франції, якби король Англії не помер від випадкової хвороби раніше за Карла VI. Ще раніше Ізабелла Французька, дружина короля Англії Едуарда II, невдоволена привілейованим становищем його фаворита Гавестона, а згодом його фаворита Диспенсера, організувала разом зі своїм фаворитом Мортімером державний переворот, а після цього вони неформально правили Англію разом 4 роки, допоки не підріс Едуард III. Тут королева нічого не вирішувала, вона не могла зупинити навіть жорстокі розправи із політичними опонентами, хоч і намагалася це зробити. Існує популярна версія, що нібито після смерті чоловіка
Регенткою Франції була її королева Анна Ярославна. Проте насправді, як свідчать історичні документи, регентом на той час був Болдуїн Фландерський. Так само й вплив Роксолани Олександри Лисовської, яку в фольклорі називають Настею, на політику в Османській імперії, зазвичай перебільшений. Єдине, що вона могла зробити в цій країні, це заснувати кілька благодійних центрів допомоги біднякам та неодноразово допомогти полоненим християнам. У 17 столітті після смерті Людовіка XIII Францією правила його вдова Анна Австрійська. Але правила лише формально. Поза як все вирішував її фаворит кардинал Мазаріні. В Англії першою і єдиною королевою, яка правила країною одноособово, була Марія Тюдор. Її батько пролив дуже багато англійської крові за те, що чимало англійців хотіли залишитися католиками. А Марія Тюдор, яка була католичкою, вирішила спокутувати гріх батька і пролила чимало англійської крові із тієї причини, що чимало англійців хотіли залишитися у вірі її батька. У добу Ренесансу успішною королевою Англії вважається інша дочка Генріха VIII Єлизавета I. Саме тоді Англія стає королевою морів, але Єлизавета ніколи не правила Англією власним розумом. Своїм розумом вона відверто називала Вільяма Сесіля, а після його смерті цю роль почав виконувати Роберт Сесіль, син попереднього. Щодо правління в Англії королеви Вікторії, то її політичний вплив, як свідчать її щоденники, був досить обмеженим. Саме за її правління Англія стала державою, у якій король чи королева відіграють другорядну роль. У неї також був фаворит шотландець Браун, і англійці її жартома називали «Міс Браун». Інша країна, де правили кілька жінок – це Російська імперія. Першою з них була сестра Петра І – Софія, яка кілька років була регенткою і правила Росією разом зі своїм фаворитом Василієм Голіциним. Прославилася вона своєю жорстокістю до старообрядців, яких першою почала спалювати разом із патріархом Іоакимом. Тобто патріарх Іоаким першим почав їх спалювати, а потім цю справу продовжила царівна Софія. Після смерті Петра І деякий час правила Катерина І. Насправді ж замість неї країною правив їх фаворит Менщиков, який свого часу поступився Катериною царю Петру. Наступною була цариця Анна Іоанновна, яка любила слухати казки, а замість неї правив Бірон, щось на зразок Андрія Єрмака, причому в усіх стосунках. Згодом на російському троні опинилася Єлизавета, дочка Петра І, поза як її фаворитом виявився Олексій Розумовський, здібний до політики українець, то її правління стало найкращою сторінкою в історії Російської імперії. Дружина Петра III Катерина II погодилася на державний переворот та на вбивство свого чоловіка під впливом свого фаворита графа Орлова. Згодом його замінив інший фаворит, а потім третій, четвертий, із них найвідоміший Потьомкін. Він правив Росією найдовше – зі всіх її фаворитів у добу її формального правління. Як бачимо, де правління жінки добре досліджено, там завжди правлять країною чоловіки, частіше її фаворити. Отож, обираючи жінку президентом, можемо обрати чергового кота в мішку, адже це ще невідомо, кого ця жінка вибере собі фаворитом.